У День Збройних сил України в Яблуниці загиблому Івану Капітанчуку відкрили і освятили пам'ятну дошку на стіні Яблуницького ліцею, в якому він навчався. Це наш клас. Найчастіше він тут любив, хоча їх часто пересаджувала, вони могли сидіти за будь-яким столом, не тільки тут. Але він любив собі скриячку, можливо, так йому там було зручно. Тут любив собі, ось тут посередині любив сидіти. Для нього це не грало такого значення, постійного місця вони не мали. Боєць 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади 7 березня 2022 року загинув у бою з російським окупантом поблизу села Слобода-Кухарська Київської області. Рідна сестра Галина каже, Іванові 30 березня мало повиповнитись 22 роки. Він був хорошою людиною. Був він веселий, добрий був. Помогти він за усім, чи одній сестрі, чи мені, чи нас не четверо сестер. Він усім, він ніколи не відказав, він мамі допомагав, він треба над школи лишався допомагати по хазяйстві. Дійсно, він був такої людини, яка, що такої людини ще чесне слово пошукати, який він був. Хлопець виріс у багатодітній сім'ї, 4 сестри і він 5-та дитина. Іванові було всього рочок, коли не стало батька. Класний керівник Ганна Семків розповідає, Іван був єдиним чоловіком у родині. Тому вся домашня господарка лягла на плечі юному хлопцеві. Він був єдиним мужчином на всю сім'ю. Четверо сестер було, мама, бабуся, і він піклувався дуже у них, переживав, щоб їм допомагати. Все, ви знаєте, що це село, роботи багато і весною, і восени, і влітом. Все, фактично, ця робота пізніше, коли він вже став дорослим, була на ньому. І він переживав за кожну сестру, чи допомогти там з дровами, чи сіно покосити, можливо, чи навіть дітей побавити їхніх. Це все було на нього, це було, я не знаю, можливо, це було таке домашнє виховання у них. Він взяв на себе відповідальність як мужчина. Але він дуже старався, будь-які завдання намагався виконувати. Розумієте, що це не завжди в нього виходило, але він був дуже старанний, ніколи нічому не відмовляв. Чи в чергуванні, ми тоді ще чергували в класі, діти прибирали в класі самі, ніколи не відмовляв. Державну нагороду орден за мужність 3-го ступеня присвоїли військовослужбовцю Івану Капітанчуку посмертно. Цю відзнаку сестрі на подвір'ї ліцею вручив начальник Надвірнянської районної військової адміністрації Володимир Пасько. У навчальному закладі кажуть, школярі повинні знати обличчя своїх героїв. І запам'ятали його такого доброго, таким добрим, чуйним хлопчиком. І було для нас всіх, звичайно, несподіванкою і трагедією, коли повідомили про те, що дитина загинула. А як у кого ідея, то звичайно, що дошку обов'язково треба поставити, тому що він, оскільки він тут вчився, він є наш житель села, а дошку замовив староста Назар Васильович. Діти мають все знати про цього хлопця і гордитися ним, звичайно, бо це герой. Так, яких багато, але всі вони, через них ми маємо спокій тут і мир. Строкову службу Іван проходив у Чернівцях в Національній гвардії України. Тому одразу, як тільки ступила російська орда на українську землю, хлопець пішов до війська та став на захист рідної землі. У селі з теплом відгукуються про героя. Пам'ять про нього житиме у серцях рідних, односельчан та всіх свідомих українців.